День без тютюну відзначили напередодні в усьому світі. Цьогоріч темою стала боротьба із серцево-судинними захворюваннями. Як гостро проблема куріння стоїть в Україні, розкаже Юлія Касян. Тютюн розбиває серця. З таким гаслом у Мар'їнському парку столиці відбувся брифінг, присвячений проблемі куріння. Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності в усьому світі. Нерідко вони виникають саме через тютюн. За даними МОЗ, за останні 8 років курців в Україні поменшало на 20%. Борці з паліями стверджують, найефективніше подіяло здорожчання сигарет. На жаль, корпорації мають значний вплив на всі органи влади. І до них прислуховуються через певну залежність. 3 роки тютюнова індустрія блокує прийняття законів через депутатів в парламенті. Надзвичайно складно, чомусь депутати не хочуть взяти на себе цю відповідальність і нарешті сказати індустрії ні. Віктор Висоцький у минулому курець зі солідним стажем. Своє «ні» сигаретам сказав ще 5 років тому. Позитивний ефект, каже, відчув відразу. Більше енергії, більше натхнення, якийсь масштаб мислення змінився. Палять і вживають алкоголь люди, які себе не люблять. Розпочинати боротися зі шкідливою звичкою медики радять психологічно. В першу чергу поспілкуватися з авторитетною людиною, це психолог або лікар, краще, якому ви довіряєте, з ним проговорити, що вас турбує з приводу куріння, що вас турбує, коли ви припиняєте курити, які бар'єри, ну, тобто проаналізувати і скласти план відмови. Окрім класичних сигарет, борці з тютюнопалінням застерігають і від електронних. Звичка до вейпів формується швидше та стає першим кроком до залежності. Да, це, ну, скажімо так, така модна форма, але ця модна форма призводить до споживання нікотину до залежності. Завтра надоїсть заправляти контейнери, і люди просто підуть і куплять за 25 гривень пачку сигарет. В Україні курить понад 7 мільйонів дорослих. 50 тисяч від сигарет помирають щороку. Страждають не лише активні курці, а й пасивні. Тобто кожен з нас. Юлія Касян, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер.